Готувати свої яхти до регати учасники змагань розпочали о 8-й годині ранку. Яхтсмени спускають судна на воду, перевіряють кріплення та вітрила. Цього разу замість 5 людей екіпажу на палубі поратиметься лише капітан. На яхті «Антей» єдиний миколаївський жіночий екіпаж представляє Наталя Кубицька. У минулорічних перегонах вона здобула перше місце. В принципі, погода теж моя. Погода, в принципі, теж моя. Дуже цікаво. Навіть якщо б було побільше вітру, все одно це дуже великий запал – випробувати свої сили. Чи зможеш ти без надійного екіпажу впоратись чи ні? Тобто десь щось довести собі – дуже цікаво. Складність у тому, що ти виконуєш обов'язки всього екіпажу і повинен усе встигнути, якщо хочеш досягти якихось результатів. Але нічого, куди наше не йшло – впораємось. На регату зареєструвалося 29 учасників. Порівняно із минулорічними змаганнями – це рекорд. Вік учасників – старше 14 років. Дистанцію обирали в межах акваторії Миколаївського обласного яхт-клубу. Дистанція буде олімпійською. Зазвичай ці крейсери виходять на кілька діб, але для того, аби було видовищно та цікаво, ми вигадали та встановили олімпійську дистанцію. Вона складатиметься із двох знаків, тобто це дві петлі. Оцінювати роботу капітанів буде один із наймолодших членів суддівської команди – головний суддя 14-річний Сергій Поставчук. Враховувати буду те, щоб правил дотримувались, щоб усіх дрібниць дотримувались, щоб не було зіткнень. Буває важко. Такі моменти – то за фальстартом слідкувати, як стартують, то хтось за буй зачіпляється. Це теж все враховувати потрібно. Регата стартувала о 10:30. Судна розділили на три групи, відповідно до тонажності яхт. Після проходження першої частини дистанції на зворотньому шляху капітан розкриває додаткове кольорове вітрило. Для перемоги необхідні, по-перше, погодні умови, витримка та, найголовніше, досвід. Тактично розрахувати старт. Саме в цій регаті важливо правильно стартувати. Якщо на крейсерських перегонах сама регата може розтягнутися до 3-4-10 годин, то тут протягом 40 хвилин один етап перегонів може завершитися. Тому досвід капітанів ми вже побачимо на старті. І це дуже цікаво, оскільки багато майстрів спорту плюс тренери. У них буде дуже сувора така боротьба. Завершити регату планують до вечора. Чіткий час не називають, оскільки через відсутність вітру наступні старти можуть затримати. Вікторія Чернявська, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.